В Ізраїлі знайшли склад зі скляною тарою часів Першої світової. Сотні пляшок з-під віскі, джину та вина археологи виявили під час розкопок поблизу міста Рамала. За словами дослідників, усе це належало британським військовикам. Під час Першої світової там базувався гарнізон. На місці розкопок знайшли також гудзики від форми, бляхи, набори для бриття та кінську упряж.